Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині у цій студії ми обговорюватимемо головний кошторис нашого краю та програму соціально-економічного розвитку, яку щойно ухвалили на своїй черговій сесії депутати Хмельницької обласної ради. Прошу режисера показати нам першу замальовку, і далі ми продовжимо розмову у цій студії, поки чекаємо, ще не всі гості до нас дійшли. Підходи до формування бюджетів на 2017 рік не змінилися. Основним джерелом надходжень залишаються податки з доходів фізичних осіб. Щоб їх сума зросла, в першу чергу, наголошують фінансисти, треба забути, що таке зарплата у конвертах. Лише у Хмельницькому понад 15 тисяч осіб працюють у тіні, а загалом в області майже 165 тисяч. Втрати бюджетів від тіньової і напівлегальної зайнятості лише у цьому році – понад 230 мільйонів гривень. Оцього 231,9 мільйона вистачить на всі ті ваші забаганки, які проблемні питання, які є в кожній території. Ви розумієте, що швея, повар в ресторані, працівник аптеки, комбайнер, доярка, механізатор, ніхто сьогодні за 1600 гривень не буде працювати. Тобто, і сьогодні 3200 виплачується. 1600 виплачується здебільшого офіційно. А других 1600, ну, хтось офіційно, хтось неофіційно. Держава дасть, держава і забере. Щоб мати більше коштів на розвиток у році наступному, голова обласної ради закликає місцевих керівників зібратися силами і використати усі залишки, які поки що ще є на рахунках. Інакше ці гроші просто згорять. Той місяць, який залишився до завершення року, є необхідність ефективно використати ті кошти, які у разі невикористання будуть нашими бюджетами втрачені. Тобто, якщо власні кошти, вони у вас залишаться перехідні, і ви їх будете використовувати в наступних бюджетних періодах, в наступному фінансовому році, то кошти, які ТФРРовські, кошти, які одержали громади на свій розвиток, знаєте, що ви їх втратите. І, на жаль, втратите не тільки кошти, а, крім того, не доодержите в відсотковому відношенні аналогічні суми коштів в 2017 році. Тому що, ви пам'ятаєте, ті, хто не використання були, ми 95% у 2015 році використали ДФРРовські кошти в загальному. І, відповідно, на декілька відсотків кошти 2016 року були зменшені. Найбільше роботи зараз у керівників об'єднаних територіальних громад. У цьому році їм дали багато повноважень і багато грошей на розвиток. У порівнянні з 2015 роком у 7 разів зросли надходження до їх бюджетів. У наступному буде ще більше. Обласна влада закликає очільників тергромад використовувати з розумом усі кошти, які їм виділяються. Як варіант, створювати нові робочі місця і впроваджувати енергоефективні проекти. Отже, більш детальніше про бюджет, про статті його наповнення ми говоритимемо у цій студії з нашими гостями. Поки що маємо двох представників депутатського корпусу обласної ради. Знайомтеся, Микола Олицький, член депутатської групи «Аграрії Хмельниччини», та Юрій Завальнюк, член депутатської групи «Підтримка фермерів та підприємців Хмельниччини». Доброго здоров'я, шановні гості. Нагадую глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60. 61 90 60 – це телефон прямого ефіру. А у цій студії ми ще чекаємо Івана Гончара, представника депутатської комісії, та Лілію Брухнову, яка теж представляє цю ж комісію. Власне, говоритимемо про бюджет, тому чекаємо, що скажуть вони нам. А я перше питання хочу все-таки до нинішніх гостей, які вже відразу після ухвалення бюджету встигли до нас добігти. 50 голосів за бюджет. Причому, що критики в залі звучало чимало. Це багато чимало? І чому так? В критики багато, в кінцевому результаті все одно голосуємо. Ну, дивіться, 50, ну, це достатньо, просто декількох депутатів не було, там десь близько десятка. І, ну, критикувати це нормальне явище, коли звучить критика, йде якась дискусія, там певні колізії, але треба дивитися, ну,
і бюджет, ну, всі сторони за і проти. Я, наприклад, був проти, я думаю, колега мене підтримує, того, що сьогодні АПК, де передбачалася сума виділена коштів 3 мільйонів на дотацію простих людей, які на селі, які мають там дві-три тваринництва, вода, корови, що в неї я купляю доїльний апарат, їм повертають ці кошти. І раніше це була програма, а не в 16-му році її не було, хотіли на 17-й рік зробити, і немає. Сьогодні, за оперативними даними, в області всього-навсього 500 сімей, де отримують три і більше корови на селі. А такими темпами, коли будуть далі розорювати пасовища, плюс води зараз немає, і взагалі цих корів не буде, і ми все виріжемо, худоби немає. І це проблема. От найбільше, що, ну, мене обурило це. А в загальному, ну, проголосували за бюджет прийнятий. Ми будемо працювати далі. По суті, в цьому бюджеті зазначалося на сесії, от, власне, для аграрної області підтримки для аграріїв не так багато. Прозвучала пропозиція, аби 1% від загального бюджету області йшов на підтримку аграрного сектору. Бюджет – це завжди компроміс між бажанням і можливостями. І те, що сьогодні проголосували, тут немає нічого дивного. Да, звичайно, бюджет, який нам запропонували, він недосконалий. Да, багато є запитань, але я з власного досвіду знаю, що краще жити з не дуже досконалим бюджетом, як жити зовсім без бюджету. Відносно того питання, що ви задали, це окрема тема, про неї дуже можна багато говорити. Ми незадоволені були і минулим бюджетом, тому що, як тільки що сказав мій колега, кошти були виділені 3 мільйони. Ну, наприкінці року, в другій половині, так? Так, так. Угу. Тобто, наша фракція аграрної партії ще в квітні пропонувала, щоб ці кошти були виділені, і ми обґрунтували, для кого це кошти. Це не для великих сільгоспвиробників, це не для агрохолдингів, а це для тих сімей, які могли б тримати сьогодні в своїй садибі кілька корів і обслуговувати їх. Тобто створювати нові робочі місця на селі. Ну, враховуючи те, що, як завжди, від рішення до виконання проходить багато часу, питання забюрократили, і ми маємо прикрий фініш. До кінця року ми ці кошти не освоїли. І ті люди, які чекали сьогодні певної компенсації за... Тобто надія була? Надія була, але тепер вона маємо сьогодні, розчарування. Да. Звичайно, ми це питання, я маю в першу чергу аграрну фракцію, ми його не лишимо. На наступний бюджетний рік ми будемо вимагати кошти збільшення в рази, тому що до 3 мільйонів невикористаних минулорічних ми будемо додавати певну суму і значно більше. Те, що ви сказали, 1%, да, це, скажімо, логічно задане запитання сьогодні на сесії моїм колегою. Ну, 1 мільйон, ми розуміємо, що це сума велика. Ми говоримо в своїх кулуарах, хоча б ця сума спростилася до 0,1, тобто 13 мільйонів, про які ми говорили, це реальна річ, з якої було б добре почати. 13 мільйонів – це була б суттєва підтримка наших одноосібників і малих фермерів. Дякую вам за відповідь. Нагадаю глядачам, що ми працюємо для вас в прямому ефірі 61-90-60. Сьогодні обговорюємо ухвалений бюджет депутатами обласної ради, обласний бюджет, з яким жити нам весь наступний рік. Власне, коли до нього, яким чином вносив, тому ці корективи ми поговоримо згодом, я думаю, ще не раз у цій студії. А зараз говоримо про те, що вже ухвалили. Прошу режисера показати наступну замальовку і далі продовжимо. На нинішній сесії депутати Хмельницької обласної ради ухвалили програму соціально-економічного розвитку на наступний рік та головний кошторис краю. Поки що це лише базовий документ, який дозволить спрямувати кошти на захищені статті, в основному заробітну плату та оплату за енергоносії. Головна ж битва за розподіл фінансових потоків відбудеться уже у наступному 2017 році, коли ділитимуть вільні лишки та спрямовуватимуть кошти на капітальні видатки і безпосередньо програми, закладені в загальній програмі соціально-економічного розвитку.
Та вже сьогодні зрозуміло, що доопрацьовувати бюджет необхідно буде значно ретельніше, адже цільові видатки по деяких статтях або ж перевищені, або ж суттєво зменшені. Зокрема, в програмі соціально-економічного розвитку із 350 проєктів 40 програм спрямовані на розвиток сільського господарства. Разом з тим, коштів на їх реалізацію поки що в обласному бюджеті не передбачено. Окрім цього, нинішня сесія відзначилася ще й чималою кількістю депутатських запитів. Якою буде їхня доля, покаже час. До нас доєдналася до розмови Лілія Степанівна Брухнова, член бюджетної комісії Хмельницької обласної ради. Пані Лілі, як ви оцінюєте бюджет? Який він? Гірший з гірших? Компромісний? Чи це лише початок шляху, власне, над роботою, копіткою роботою над бюджетом наступного року? Доброго дня всім. Насправді цей бюджет базовий. І він змушений був бути поданий в обласну раду департаментом фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації, адже це всі захищені статті. Це отримання заробітної плати бюджетною сферою працівників Хмельницької області, це енергоносії і решта виплат, які необхідно, потрібно проводити з початку 2017 року. А чи не можна було там за 11-ю, не приймаючи бюджету за показниками минулого року, а суттєво доопрацювати, адже лише в ніч? З вівторка на середу, по суті, ми отримали тільки головний кошторис країни, де змінилися показники, змінилися цифри. Ви знаєте, звичайно, постійно хочеться працювати над тим, щоб довершити щось. І мені здається, що цей бюджет буде нами в подальшому допрацьований і довершений так, як цього хоче кожна територіальна громада і як його бачить. Але насправді давайте не забувати про те, що обласний бюджет, його формування проходить ще з вересня місяця. Тобто робляться бюджетні запити, на основі них формується бюджет області. І в той же час в Верховній Раді, яка прийняла державний бюджет нашої країни, також проводиться робота ще з починаючи з літа. Ну і можна говорити, що бюджетний комітет проводить її постійно. Тому говорити про те, що це бюджет одної ночі, який прийнятий, який недосконалий, ні, ми не маємо права. Може, не всі враховані побажання районів, депутатів обласної ради та інших головних розпорядників. Так, насправді це має місце. Але бюджет має місце і він не може бути прийнятий 1.12. Якщо б у нас не було бюджету країни прийнятого, то ми б могли говорити про 1.12. Сьогодні ми маємо затверджений державний бюджет нашої країни, і внаслідок цього ми повинні зробити свої певні також в цьому плані розпорядження. Я би зараз акцентувала увагу навіть не на бюджеті. Знаєте чому? Тому що, як я вже сказала на початку, бюджет потрібний і кожному жителю. Я би звернула увагу на програми соціально-економічного розвитку нашої області. Наголошувалося під час сесії, що були пропозиції не голосувати, перенести. Ваша думка, що треба було? Голосувати вже чи все-таки варто було відтермінувати ухвалення програми соціально-економічного розвитку? Я з цього приводу висловилася в сесійній залі і сказала, що ми кожен раз з вами приймаємо програму соціально-економічного розвитку країни, не сильно підходячи до цього обдумано. Нам потрібно сідати трошечки в інакшому форматі і її напрацьовувати. Потрібно визначити чітку мету, стратегію і як ми йдемо до цієї мети. На сьогодні було висловлювання, що може бути пріоритетним для нас аеропорт. Адже це ворота нашої Хмельницької області. Член нашої фракції Микола Андрійович Янчук говорив про те, що ми повинні зробити якісною, зовсім інакшою формат Хмельницької обласної лікарні. І це направду також, адже там лікуються мешканці Хмельницької області, і це повинно проводитися на належному рівні. Різні, як ви бачите, бачення, правда? Це означає те, що потрібно сідати всім фракціям, головам районних державних адміністрацій, об'єднаних територіальних громад, головним розпорядникам коштів
і допрацьовувати дане питання, щоб воно було таке, враховувалася кожна територія, і ми розвивалися з вами правильно. І кошти, які витрачаються на ту чи іншу програму, були доречними і використовувалися по належності. Ви зазначили ті статті, зокрема, навели як приклад, де потрібні видатки, основні видатки. А для того, щоб бюджет наповнювався, треба, мабуть, ті програми максимально закласти в ту програму соціально-економічного розвитку, як на мене, які б створювали робочі місця, які б наповнювали той бюджет. Тому що можна вкласти величезну суму в аеропорт, але він не має ні ліцензії, не має можливості. На сьогоднішній момент в нього треба лише вкладати. Можливо, спочатку треба було б ту програму ухвалити, яка б наповнювала бюджет. Шановні гості, як ви вважаєте? Я з вами повністю згідний. І ми всі розуміємо, що наша Хмельниччина – це аграрна область, тому що значну частину надходжень сьогодні йде від села. І ми вже вкотре наголошуємо на цю тему, поки ми ще не почуті ні в стінах Верховної Ради, ні в стінах обласної ради. Сьогодні потрібно більше інвестицій в сільське господарство, тому що сільське господарство сьогодні дає значну частину валютних надходжень. І сьогодні в сільському господарстві є багато місць, де можна створювати робочі місця. Тобто сільське господарство може давати ще більші надходження. Прикро сьогодні констатувати, що те, що в нас з прийняттям бюджету Верховної Ради забрали ті надходження, які нам поверталися у вигляді ПДВ, це ще раз зменшить нашу конкурентну здатність поряд з нашими європейськими колегами, які виробляють ту ж саму продукцію, яка їм обходиться значно дешевше. Тому, звичайно, якби була б це моя воля, сьогодні на нашій Хмельниччині значну частину коштів інвестиційних потрібно вносити в сільське господарство. З тих програм, які ви назвали, значить, ви чули, більша половина з них – це стосується інвестицій в сільське господарство. Але вся справа в тому, що сьогодні ці інвестиції приватні. Бюджетних коштів там немає зовсім. Пане Юрію, як ви вважаєте, в такому разі, чи маємо ми фінансувати приватний бізнес, приватні з бюджету? Ну, дивіться, тут суть така, якщо цей приватний бізнес буде давати робочі місця, люди йдуть на роботу, отримують заробітну плату, збагачуються сім'ї, наша держава. Тобто основне надходження з податку на доходи фізичних осіб. То, звичайно, можна і розробити програму, фінансувати так само і приватний сектор. Сьогодні, я бачу, це, звичайно, сільське господарство, промисловість. Далі ще сесія триває, буде так само звернення від нас до Верховної Ради, Кабінету міністрів на продовження мораторію на вивіз лісу-кругляку. Бо це теж чого, якщо ми заборонимо вивозити ліс-кругляк, значить ми будемо тут самі працювати, у нас люди будуть розвивати деревообробну промисловість. І от в цьому напрямку ми повинні йти. Власне, програма соціально-економічного розвитку, як ви бачите, чи справді в нас підхід формальний до її написання, до її обговорення, до її створення, от як зазначила пані Лілі? Треба сідати, обговорювати більш детальніше. І що заважає вас? Правильно сказала, повинні бути так само. Є проблеми в сільської ради, в селі. Село звертається, там люди в сільську раду. Сільська рада в районну раду чи адміністрацію. Адміністрації далі йдуть в область і формують. Я, наприклад, не побачив, знаю, що є проблеми по Чемервецькому району, там мало бути по водогонах, бо зараз. І мало три об'єкти бути по водогонах, але чомусь я не побачив. Самі ми подавали, я і мої колеги подавали так само в соціально-економічний розвиток і питання по лікарні, де потрібен апарат, ультразвуковий теж апарат є. Але чогось не побачив. А підхід повинен бути всіх загальний. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми маємо цей базовий бюджет, бюджет проїдання?
чи все-таки в ньому є закладені хоча б натяки на те, щоб допомогти в області якби створити кращий інвестиційний клімат, покращити не лише за рахунок програм підтримки учасників АТО, які теж вкрай важливі, не лише програми, які спрямовані на там медичне забезпечення, на профтехосвіту, на навчання наших дітей, а й програми, які все-таки давали можливість створювати ті робочі місця і мати можливість наповнювати бюджет за рахунок податків від підприємств, які працюють. Насправді ми з вами досить багато говоримо про видаткову частину, а не говоримо про дохідну. Якщо говорити про соціально-економічну програму, то сьогодні в додатку 3, який нам презентував Департамент економіки, викладено 134 соціальні інвестиційні проекти. Я наголошую, тут ключове слово не інвестиційні, а соціальні інвестиційні проекти. Серйозних інвестиційних проєктів, які би залучили в нашу область достатньо коштів, щоб створити нові робочі місця і при цьому збільшити надходження, ми не чули. Це перше. Друге. На сьогодні ми не бачимо програми Фонду державного майна щодо приватизації. Це є великі надходження, можуть бути, якщо вдало до цього підійти. Те майно, яке в нас є, воно повинно працювати на громаду. Воно не працює. Ми розуміємо, що є серед 120 комунальних закладів, які є власністю Хмельницької обласної ради, є заклади, які є на госпрозрахунку, і вони повинні також приносити кошти, заробляти самі на себе і також на обласну раду. Власність. Вони не працюють ефективно. Якщо проаналізувати, вони також працюють в мінус, а не в плюс. Тобто є багато дуже питань до тої частини бюджету, яка буде говорити про збільшення доходу. Но, на жаль, ми її не розвиваємо. Тому я хочу своїх колег-депутатів якраз до того прихилити, щоб ми з вами попрацювали над тим питанням, щоб інвестиційний клімат в нас був хороший. Якщо він поганий, то нам треба подумати, чому він поганий. І які нам потрібно зробити з цього висновки, щоб сюди прийшли в Хмельницьку область інвестиції. Ви знаєте, відносно державних коштів у приватний бізнес. Ніби боязко, так все-таки державні кошти, а приватний бізнес. Ми сьогодні рухаємося в Європу і рівняємося на Європу. Чомусь Європа не боїться сьогодні державні кошти вкладати в те ж саме сільське господарство. Якщо порівняти інвестиції європейських держав в сільське господарство із нашими, розумієте, там від 300 до 500 євро на гектар ріллі, а у нас зовсім смішна ця сума, про неї навіть не варто говорити. А тим більше ця сума якраз це була в основному формувалася за рахунок відшкодування ПДВ, її зараз вже забрали, як треба тваринася. Тобто сьогодні треба вибрати пріоритет, адже сільське господарство – це продукція харчування, це національна безпека. І якщо ми сьогодні не будемо працювати в цьому напрямку, завтра будемо закупляти цю продукцію в інших державах, які не побоялися інвестувати в ту галузь, яка потрібна для розвитку держави. А враховуючи те, що нам Бог дарував відповідний клімат, землю і працюватих людей, ми дійсно повинні годувати не тільки себе, а годувати всю Європу, не боячись вкладати сьогодні гроші. І ви знаєте, якщо я говорю про вкладання грошей, навіть мова йде не про мої інвестиції, що сьогодні треба в якийсь конкретний гектар. Ми, аграрії, привикли до кожнорічних новшеств. Це боляче б'є, бо не встигнеш пристосуватися до одних напрямків роботи. Треба вже по ходу підстроюватись до змінених. Під наступне. Так, так. Це дуже боляче б'є. Але ж, скажімо, повинні бути програми, які б захищали нас від певних фос-мажорних ситуацій, яка сьогодні є на Хмельниччині, поразила Хмельниччину. Це африканська чума на наших фермах. Це дуже боляче б'є там, де вже воно відбулося. Но сьогодні натомість держава ні копійки не вертає цих величезних втрат. Я колись дивився сюжет років кілька тому, у Англії був коров'ячий сказ. Напевно, ми його всі дивилися. І там нищили ферми, натомість держава вертала
такі суми, що деякі фермери, де була здорова худоба, зверталися, що спаліть іще мою ферму. Тому вони робили певні прорахунки, що вони не отримають тих дивідендів, тримаючи худобу здорову, ніж держава їм вертала. Разом з тим, здавалося б, ви зазначаєте, але в проєкті бюджет, обласного бюджету на 2017 рік, власне, на фінансування закладів ветмедицини, і, ну, зокрема, і на це спрямовано 50 мільйонів гривень. Чи це загалом, якщо говорити на це всі видатки на агропромисловий комплекс, так, на розвиток сільського господарства в області на цей рік. Але це ми ще говоримо, я так розумію, про базові. Чи це 50 мільйонів, це крапля в морі? Це базові цифри, да, це виплата заробітної плати і інших захищених статтів. Тут про підтримку, про інвестиції. Тільки ветмедицина, це не говоримо, що все агропромислове, а тільки ветмедицина. Це замало. Да. Це заробітна плата, електроенергія, утримання приміщень, ну і багато чого. Якщо має, наприклад, так само і з каси є, треба десь там, щоб... Ну, наскільки я знаю, в нас чимало вакцин навіть від тих хвороб, які регулюються вакцинами, вакцин немає в області. Так, так, немає. Та їх немає взагалі. Наприклад, від африканської чуми немає, сьогодні вакцини немає. Немає, але є низка інших хвороб, які регулюються вакцинацією, а вакцини немає. Чи знайшли ці, ну от, власне, що заважає сісти перед ухваленням бюджету, перед ухваленням програми соціально-економічного розвитку, обговорити і знайти оте компромісне рішення, щоб принаймні ті моменти, які найбільше болять, ті чи інші галузі, все-таки потрапили в цю програму? Ну, давайте почнемо з того, що ми з вами говоримо про... Якщо тут дискусія зв'язалася про агропромисловий комплекс, то я, наприклад, на засіданні бюджетної комісії жодного разу не чула про ті інвестиційні програми, які, наприклад, ви пропонуєте на теренах Хмельниччини, щоб їх включати. Якщо говорити про охорону здоров'я, то насправді так, ми лобіюємо те, щоб була закупівля медичного обладнання, лабораторно-діагностичного обладнання, медикаментів на ті чи інші програми. Ну, зокрема, в області цього року виділені кошти на, власне, ну, те, на ті діагностичні так, процедури. Так, і вони про це звучать, ми про це говоримо, і ми бачимо, що нас чують як головні розпорядники, так і департамент фінансів, який безпосередньо коригує бюджет. Ми говоримо з вами про інвестиційні програми в аграрно-промисловому комплексі. Будь ласка, пропонуйте і будемо тоді говорити. Зараз ми просто говоримо про те, що як зробити, як покращити. Якщо говорити про те, що є зараз ураження, наприклад, африканської чуми або там сказу, так, ви говорите про те, наприклад, що сталося в Старокостянтинівському районі, правильно? Сьогодні Полонському районі. Де 7 тисяч поголів'я спалено, Летичів, інші, правильно. Але є певна програма, а якщо її немає, то нам тоді потрібно затвердити щодо відшкодування тих втрат, які мають бути, розумієте, в цьому аграрно-промисловому комплексі. Ми говоримо про 17, про бюджетний рік 17-й. Тобто ми пропонуємо, щоб такі кошти знайшлися вже в 17-му році. Хоча я не аграрій, я представляю охорону здоров'я. І я активно готова про це говорити і лобіювати дану сферу. Про аграрно-промисловий комплекс ви, як аграрій, повинні не просто говорити, що ми, я, лікар, не буду створювати ці програми і інвестувати. Це повинні робити ви фахово. Ми готові вас почути. Будь ласка, пропонуйте. Ви знаєте, якщо ми не говоримо, скажімо, що сьогодні кошти всі, які ми заробляємо, потрібно направляти всі сільське господарство. Ні, мова не про це. Я для себе зробив висновок давно. У нас має в області бути два пріоритетних напрямки – це медицина і освіта. Сьогодні ці галузі не мають можливості заробляти кошти. Звичайно, вони будуть користуватися бюджетами. І однозначно левова частина коштів має йти туди. Але оскільки ми з колегою представники аграрного сектору, то нам обідно, коли в минулому році виділили, випросили 3 мільйони, і, наприклад, наше, скажімо, здивування, ці кошти не дійшли до тих людей, які сьогодні потребують. Я керівник сільхозпідприємства, ми цих коштів не вимагаємо і не хочемо. Да. Тому що, ви розумієте, кошти незначні, а потім тільки більше розмови про те, що вам дали кошти. Ми говоримо про те, що сьогодні на селі панує безробіття. Там, де
правлять великі агрохолдинги. Люди лишилися в селі, їм треба чимось займатися. Він би тримав би сьогодні дві корівки, можливо, більше, якби ми хоч зробили крок йому назустріч. Повертаючись до питання освіти, в програмі соціально-економічного розвитку є цільові програми, є кошти виділені в бюджеті на підтримку комунальних закладів освіти. Як ви вбачаєте, чи достатньо пропрацьовані ці всі питання до ухвалення бюджету? Чи все-таки треба зробити якусь, ну, частково хоча б ревізію в тому, що відбувається в освітній сфері Хмельниччини? Ревізію, певно, я думаю, треба зробити, тому що згідно закону про адміністрації бюджет обласна рада не мала би права приймати, доки не прийнятий головний кошторис країни. І так як його два дні назад прийняли, то, звичайно, ще там буде потрібно, треба доопрацювати, подивити всі на ці заклади комунальні обласної ради, які є, і куди, скільки, чого потрібно. Так багато зараз переходять на індивідуальне опалення, на, ну, за збереження енергоефективності, і десь туди треба вкласти кошти. Я б хотіла продовжити питання освіти в тому плані, що насправді 2016 рік навіть можна назвати в Хмельницькій обласній раді роком освіти, тому що профільна комісія з питань науки і освіти досить активно працювала. І всі професійно-технічні училища, які є на теренах Хмельниччини, були відвідані, не просто відвідані, а проаналізовано кількість осіб, які там навчаються, як проводиться навчання, яка матеріально-технічна освіта. І це питання я досить добре знаю, тому що голова даної комісії Інна Петрівна Ящук виїжджала особисто на всі ці об'єкти. На сьогодні ми можемо сказати, що досягненням 2016 року було те, що при формуванні бюджету державного на 2016 рік професійно-технічна освіта взагалі була виключена з фінансування. Так. За бортом. І в бюджеті області знайдено кошти на те, щоб профінансувати ці заклади. Заклади не були закриті. Так, звичайно, вони пройшли певну модернізацію, оптимізацію. Ми можемо називати багато слів, які будуть співзвучними, але проведена величезна робота з приводу цього. То, що говорить мій колега, що потрібно звернути увагу на енергоносії, які затрати в нас йдуть на це. І сьогодні нами також була дана пропозиція про те, щоб всі заклади, які є в комунальній власності, вивчити питання щодо собівартості одного квадратного метра, значить, в розподілі тих коштів, що йдуть на опалення. От, і це буде в подальшому враховано і вивчено нами. Тобто в подальшому, можливо, з'явиться програма, яка сприятиме енергоефективності діяльності тих закладів. Так, в професійно-технічній освіті. Якщо глянути загалом на бюджет області, чи оті програми з енергозбереження знайшли відображення в ньому? Адже нині маємо тільки буквально тижня-два, якщо я не помиляюсь, ви мене поправите, Кабінет міністрів ухвалив рішення, яким прирівняв житлово-комунальні підприємства, які надають послуги в житлово-комунальній сфері, до тієї плати, яка є для фізосіб. Раніше вони сплачували більше. Але це все одно чималі кошти, якщо ми говоримо про газ, про електроенергію. Чи є в цьому бюджеті кошти, які б допомогли вивести цей сектор з того стану, в якому він знаходиться, з не найкращого стану? Чи ці кошти, ці програми ми вже побачимо тоді, коли будуть розподілятися капітальні видатки, вільні лишки, тобто вже ці програми і фінансування на них ми побачимо вже в 2017 році? На жаль, сьогодні цих коштів там ми не бачимо, скажімо. Але ми ще раз підкреслюємо, це базовий бюджет. І я надіюся, і по тих питаннях, які ми піднімали, тобто і для сільського господарства, і для інших напрямків, ми отримаємо кошти, коли будемо переглядати бюджет у 2017 році. Але ви знаєте, скільки б
ми не говорили про те, чи правильно ми поділили, чи ми кошти виділили на той напрямок, чи ні. Завжди будуть незадоволені, тому що добре ділити, коли є що ділити. А коли весь час дефіцит не вистачає, завжди ми будемо бачити незадоволених, тобто на якийсь напрямок не вистачить. Вся проблема сьогодні в нас в області і в державі, що потрібно більше заробляти. Будемо більше заробляти, тоді буде легше ділити. А загалом в програмі соціально-економічного розвитку на наступний рік є принаймні програма, яка під яку можна було вже далі виділяти, шукати ті кошти? Пані Аню, дивіться. Регіональна програма підвищення енергоефективності насправді існує, вона працює з 2011 по 2016 рік. Останні зміни Хмельницькою обласною радою вносилися в лютому 2016 року. Але ми повинні з вами будемо проаналізувати те, чи заходи з енергоефективності, які проводилися в закладах комунальної власності, наскільки вони знизили собівартість за один квадратний метр в цьому розрахунку. Ну, подивіться, якщо говорити про те, що ми маємо в бюджеті 2017 року, то плата за енергоносії якраз відноситься до розряду того, що буде фінансуватися з власних надходжень обласного бюджету. То трошечки інакше, якщо раніше воно йшло по через субвенцію, то зараз воно буде йти вже з власних надходжень обласного бюджету. То трошечки інакше вже підхід в самому бюджеті. Тобто тепер обласній раді доведеться більш ретельніше рахувати гроші. Так? Тобто, коли воно проходило транзитом з обласного, з державного бюджету, тоді начебто, ну скільки є, стільки є. Була субвенція, що мала цільове призначення, і вона на це використовувалася. А на сьогодні, коли обласний бюджет не настільки великий, і на кожну статтю неможливо буде витратити надлишок, от буде враховуватися і буде аналізуватися. І, відповідно, ми з моїми колегами заслухаємо, насправді, яка була програма і аналіз, на що ми сьогодні звертали увагу. Ми просто повинні не тільки заслуховувати виконання і говорити про те, що не було коштів, значить, ми її не виконали. Ну, нема так. Грошей. Ми повинні проаналізувати, чому ми її не виконали, і врахувати ці недоліки на прийняття наступної програми. У 2016 році програма завершується. Ну, фактично, в нас залишилося там кілька днів. На 2017 і подальші роки вона загалом хоча б є сформоване якесь бачення, що вона має бути? Ну, ні, ще поки що вона немає. Вона буде. Тобто ми ще не робили аналіз по тій програмі, яка завершується. Напевно, треба буде зробити конкретний аналіз, так як говорить моя колега, а тоді, звичайно, будуть якісь певні обрахунки, що потрібно для цього зробити. Власне, бюджет області на 2017 рік кількісно більший, а якісно, пане Юрію? Тут важко сказати. Ну, я думаю, що... Я поможу своєму колезі. Якщо в кількісному еквіваленті, то він на 1,3 мільярда гривень більший. Якісно, ну, як я говорила, ми маємо дещо зміни в розподілі освітньої субвенції та медичної субвенції, і це є базовий бюджет. Тому говорити про якість ми на сьогодні не маємо. Всі захищені статті ми сьогодні проголосували, вони будуть профінансовані, і це саме основне. Тобто люди отримають заробітну плату за виконану роботу. Ті люди, які прийдуть в лікувальні установи, вони отримують ті медикаменти, які профінансовані. Ну, принаймні, базові на ургенцію отримають. Так, безумовно. Ви зрозумієте правильно. За сьогодення медицина вимагає досить великих капіталовкладень. І насправді жоден бюджет не зможе профінансувати 100%. Так, постанова Кабінету міністрів нам говорить про пільгове забезпечення медикаментів. Міністерство охорони здоров'я говорить про те, що буде зараз проводитися реімбурсація по цукровому та нецукровому діабетах та по інших програмах. Тобто проводиться належна робота. Саме тому, мабуть, відбулися зменшення по цих статтях в обласному бюджеті? Ну, вони в подальшому будуть фінансуватися із вільних лишків, із тих надходжень, які буде отримувати обласний бюджет. Дякую за відповідь. 619060. Працюємо для вас. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі, говоріть. Ставте своє запитання. Добрий день. Доброго здоров'я. По поводу доріг, мені то хтось буде. Це не побачити буде обласний дорога.
Чи будуть ремонтуватися, коли будуть і як ремонтуватися обласні сьогодні дороги? Сьогодні заслуховувалося, це досить питання актуальне, ми дякуємо за запитання. Питання ремонту автомобільних доріг, фінансування даної служби досить актуальне і на часі. Про те, наскільки воно буде фінансуватися і з якого бюджету, на жаль, ми зараз вам не скажемо, тому що на сьогодні прийнятий бюджет тільки по захищених видатках. Прем'єр-міністр наголосив, що 17-й рік – це буде рік якраз дороги, ремонту доріг. Так що будемо надіятись. Ну, можна додати, що Верховна Рада ці кошти подвоїла. Тобто ті кошти, які виділялися в минулому році, цього року подвоєні. Надіємося, що ці кошти дійдуть і до Хмельниччини, і якість доріг покращиться. Ми говоримо про не ямковий ремонт доріг, а про якісний капітальний ремонт доріг. На перспективу. Так. Ну, власне, бюджетом на наступний рік створений дорожній фонд. Побачимо, як він працюватиме. Чую, в нас є телефонний дзвінок. Зірвався в нас телефонний дзвінок. Ще одна, скажімо так, ремарка щодо нинішньої сесії. Дуже багато було депутатських запитів. Стосувалися вони абсолютно різних сфер. Прошу режисера сюжет і далі продовжимо. Потрібен чи не потрібен турнікет в обласному будинку рад? Суперечки навколо цієї споруди розгорілися під час пленарного засідання 9-ї сесії обласної ради. Із депутатським запитом про демонтаж з центрального входу обласної ради вказаного турнікету цього разу звернувся лідер фракції політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" Олександр Драган. Ми сьогодні в умовах терористичної небезпеки перебуваємо всі. Всі мешканці міста, області, держави живуть в стані війни. І терористичний акт може відбутися в будь-якому приміщенні, в будь-якому масовому скупченні людей. Якщо за цією логікою йти, то будь-де, будь-яку школу, будь-яке місце, де відбувається скупчення людей, можна трактувати як режимний об'єкт і треба вводити посилений спосіб його охорони. Ми всі з вами, я впевнений, демократичні сили декларували про відкритість, про прозорість, про доступність людей. І я не думаю, що депутати обласної ради чи чиновники, які працюють чи в обласній раді, чи в обласній адміністрації, чимось різняться від тих простих людей, які є також в терористичній небезпеці. Я думаю, що всі повинні мати рівні права і можливості. І якщо небезпека є над усією країною, то вона є над усією країною. Із претензіями до голови облдержадміністрації виступили також представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони наголосили, мовляв, турнікет у будинку рад встановлений незаконно та ще й з порушенням правил пожежної безпеки. Свободівці навіть поставили умову прибрати турнікет і відшкодувати можливі збитки після цього. А якщо керівництво облдержадміністрації на це не зважить – розірвати договір між обласною виконавчою владою та обласною радою. Шановні гості, на завершення, на фінал, дуже багато депутатських звернень. І нинішнє скликання обласної ради, мені здається, відзначається найбільшою кількістю тих звернень. А результативність їх яка? Депутатські звернення насправді потрібні. Це один із засобів, якими ми висловлюємо ті питання, які необхідно розглянути на сесії. Але вони потрібно звернути увагу також і на депутатські звернення, і на термін їх виконання. Ну, дивіться, чим більше депутатських звернень, значить, тим більше і краще працюють депутати. Але то я погоджуюсь з колегою, що повинні відповідні служби реагувати на наші звернення. Бо я звертався сам, от робив запит, де по збереженню Ощадкаси, і в селі Литава, де велике село, і відповідно все рівно. Запит проходить, ми підтримуємо все як треба, але деколи ефективності нема запитів. Пане Миколу, ремарка. Збільшення запитів, воно прогнозоване, тому що останні вибори до обласної ради, вони теж відбувалися по-новому, сюди прийшли інші люди, люди, яких обрали після подій на Майдані, а депутатський запит – це прямий зв'язок між проблемами на місці до, скажімо, до обласної ради. Інша справа, що якість відповіді на ці депутатські запити сьогодні кульгає, і не зря сьогодні ми ставили питання, щоб відносно депутатських запитів, якісної відповіді,
провести спеціальне засідання обласної ради. Дякую вам за участь, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.